неділю назад убили голову ВЛК лікаря-хірурга жіночку, 50 років. А яка Хлопчик. причина? Ну, вона написала йому, що він придатний, а він вважав, що він непридатний. І він показав, що він дійсно придатний і може керуватися холодним оружием. Нанес 17 ножових ранений хаотичних в область серця, шеї і рук. Ну, вот так. Поэтому, ребята, не хірург відправляє вас на війну. Є 402 наказ Міністерства оборони України, який каже нам, що ти придатний, чи ти не придатний, і все остальное. Работаємо суто по книгі. Не можу вас списати або сказати, що ви там умовно, там, не умовно, а частково придатний, обмежено придатний. Потому що, вот я показую книгу, пишу, вот ваш діагноз, вот тут А, Б, В. В – це придатний повністю, Б – це там обмежено придатний, придатний до служби в ТЦК, ТСП, там, ВНЗ, охоронних навчальних закладах, і А повністю списан. Тобто, ну, не все так просто.